селі Озерце на Волині попрощалися із полеглим захисником Євгеном Марчуком. Він загинув 4 січня поблизу Красногорівки Донецької області. Чоловікові було всього 34 роки. Цього ж місяця він мав відзначати свій ювілей. 26 жовтня він отримав повістку та взяв зброю до рук, хоча завжди був проти цього. Навчався у духовній семінарії, цікавився історією та філософією. Спочатку пішов, сказали, ну поки що нам в нього вища освіта – філософія релігієзнавства. Ну, поки що нам філософів, релігієзнавців тут не треба. Але пройшло 2 тижні, кажуть, все, з речами. Після короткого навчання Євген відправився тримати оборону під Мар'їнкою. Там був гранатометником. 4 січня чоловік втретє вийшов на позиції, як росіяни почали масований обстріл. Був прильот, міни чи щось вибухове, щось прилетіло, осколок потрапив в голову. Ще живий був, але доїхати туди не можна до тих позицій. Вони ногами ходили 10 кілометрів пішки вночі. Провести в останню дорогу полеглого героя прийшло усе його село – рідні, друзі, знайомі. Такої людини я в житті не зустрічала. Всі, хто тут є, жодного, мабуть, поганого слова про нього сказати не можуть. Найважче бачити рідну людину у труні найближчим. У його сім'ї 3 дітей, він був молодшим сином. Мав дружину та 2 синів. Я втратила саме дороге, що є. Лишилося 2 хлопчики – 3 роки і 8. Сталася Оксана в чужому селі, в недобудованому будинку, де роботи ще море. Він так з любов'ю той будинок будував сам своїми руками, що я не знаю, де то треба було силу мати і де брати натхнення. Та все. Ну, у нас був взагалі такий позитивний хлопець. Хочеться подякувати батькам, що вони спромоглися виховати прекрасну людину, хорошого громадянина, хорошого чоловіка, захисника нашої країни. Подякувати мамі, яка із маленьких років вкладала в його серце любов. Любов до Бога, любов до ближнього. Водила його в храм і вчила молитися. Полеглого захисника похоронили на кладовищі у рідному селі Озерце на Волині. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна пам'ять та шана герою. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12-й канал.